548 померлих і 5632 переможці хвороби. Таку державну статистику захворюваності на COVID-19 публікує уряд 19 травня. На апаратах штучної вентиляції легень зараз 245 українців, зокрема одна дитина і 21 медик. Минулої доби хворих побільшало на 260 людей. Було госпіталізовано 107 осіб. За останню добу зафіксовано 13 летальних випадків. При цьому одужало 356 осіб. Це вже другий раз за час пандемії, коли кількість одужавших перевищила кількість захворівших. Жодного інфікованого COVID-19 за останню добу не виявили на Дніпропетровщині. У прес-службі облдержадміністрації кажуть, причина нульової статистики – не спад захворюваності. Справа у тому, що обласний лабораторний центр не міг працювати на повну потужність через перевірку, яка тривала в будівлі. Ми намагалися отримати коментарі від лабораторного центру. У відповідь почули – без коментарів. Тим часом 9 недужих в області хворобу подолали. Це мешканці Кам'янського, Нікополя, Покрова, Першотравенська і Петриківського району. Загалом від початку епідемії у регіоні захворіли 843 людини, з них одужали 104. Епідемічна ситуація у місті Дніпро така. На сьогодні підтверджених лабораторно випадків по місту 346. Вже одужали 91 пацієнт. Ще очікують результати свого обстеження 21 лікарня 12 пацієнтів. На теперішній час на апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 4 пацієнтів. За надання допомоги пацієнтам з COVID-19 медики Дніпропетровщини почали отримувати квітневі надбавки. Відтепер виплати здійснює Національна служба здоров'я України. Першими кошти отримав 271 працівник обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф. Їм надіслали більше 4 мільйонів 300 тисяч гривень. Скільки від цієї суми отримує кожен медик, вирішує керівництво закладу. І ще 4 мільйони гривень на додаткові премії виділяє область. 854 працівники отримають вже на цьому тижні ці премії. В середньому це 4-4,5 тисячі гривень доплати кожній людині, яка працювала з підозрами і захворілими на COVID-19. Тим часом пом'якшення карантину, який уряд запланував на 22 травня, може торкнутися не усіх областей. Кабмін запроваджує формулу адаптивного карантину. Якщо дотримується той чи інший регіон певних критеріїв, то він може перейти на наступний етап пом'якшення. Ці етапи ми будемо вводити відповідно 22 травня, потім 1 червня, 10 червня і там 21 червня. На регіони, що відповідають усім критеріям, 22 травня чекають такі зміни. Це і відновлення роботи міського транспорту, приміського транспорту. Це можливість проведення відповідних спортивних заходів, але, звичайно, при дотриманні певних протиепідемічних заходів. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу.